Вже цієї неділі розпочинається Різдвяний піст, який завершиться 7 січня наступного року – святом Різдва Христового. Через кілька днів починаємо Різдвяний піст, який присвячений Різдву Ісуса Христа. І так, як ми маємо перед великими святами на протязі цілого року пости, так маємо і перед Різдвом. Суть посту заключається в тому, що людина відмовляється від їжі. Якої саме їжі Свята Матір Церква приписує конкретно? Під час посту слід відмовитися від ряду продуктів, зокрема молочних та м'ясних виробів і яєць. Найважче відмовитися від їжі. Ми можемо відмовитися від спілкування. Коли ми ситі, задоволені, ми можемо ні з ким не спілкуватися. Ми можемо відмовитися від читання літератури, можемо відмовитися від багато різних речей, але від їжі найважче відмовитися. Тому Свята Матір Церкви приписує піст як вправу для людини, для того, щоб вона могла навчитися правильно керувати собою, своїми почуттями, своїми емоціями. Священнослужителі нагадують, що це також період смирення, роздумів та позитивних думок. Важливо нести людину кожен день, тому що Господь учить нас любити наших ближніх щодня. У період посту в церкві традиційно відбувається більше богослужінь. Вірники проходять перед церковним святом ряд духовних практик. Ведучи такий спосіб життя, починає бачити свої гріхи, ні, свої недосконалості. І десь Дух Святий так людину просвічує, що вона відчуває, що має попросити пробачення. Має попросити пробачення. Від кого? Від рідних, близьких, може знайомих, може десь колег по роботі. І разом із тим і від Господа Бога. Тому до посту, звичайно, що і прив'язана і сповідь, і таке духовне, релігійне життя, між яким і свята сповідь, і святе причастя. Варто пам'ятати, що будь-яка духовна практика не буде працювати, поки людина не заспокоїть свій розум. Піст – не виняток. Щоб увійти в нього з користю, треба правильно налаштуватися, зменшити кількість негативних, особливо дратівливих думок, а також переживань та іншої внутрішньої метушні. Підготовка до посту – це передусім налаштування струн нашої душі на світле, добре та милосердне.